12 жінок наважилися змінитися зовнішньо і внутрішньо. 5-й рік підряд. Тримати себе в руках. Команда професіоналів готові до найрадикальніших змін. Це щиро. Це про справжність і про життя. Для героїнь експерти підготували неочікувані практичні завдання. І як жінки справляться з ними? Сьогодні у програмі. Мене звати Олена. Хочу змінити, напевно, ставлення до людей, до себе. В Кремниці в мене було велике кохання студентське, великий досвід я набралася з цих відносин. На жаль, вони не склалися, але це добре, що так склалося, через те, що в нас є донечка дуже прекрасна. Багато було в житті всяких розчарувань, після яких хочеться повірити знов, що світ прекрасний, небо голубе. Ти дуже гарно виглядаєш. Просто в очах дуже багато суму. Ти прийшла сьогодні в темному одязі, в чорному. Такий ніби сум за чимось, за собою, скоріше всього. Сумуєш за тою собою справжньою, такою щирою. Розфарбуй своє життя. Додай сюди фарб. Мене звати Олена. Я приїхала з міста Кременець. Хочу змінити, напевно, ставлення до людей, до себе, до навколишнього світу. Багато було в житті всяких розчарувань, після яких хочеться повірити знов, що світ прекрасний, небо голубе, і що все на світі дуже добре, і є багато хороших людей, і не все в цьому світі так погано. Як кажуть, файне місто Тернопіль, місто моїх студентських років, часів, коли всі можливості були переді мною відкриті. Мені тут дуже подобається, дуже класне місто. Надіюся, колись в майбутньому я ще сюди приїду і обов'язково буду тут жити. Дуже б цього хотіла, це моя така мрія. В Кременці в мене було велике кохання студентське. Я хотіла бути з своїм колишнім чоловіком. І в Тернополі він не хотів жити. І так склалося, що я повернулася назад в місто. В загальному наші відносини 8 років тривало. Великий досвід я набралася з цих відносин. На жаль, вони не склалися, але це добре, що так склалося, через те, що в нас є донечка дуже прекрасна. Оля звати її, їй 3,5 роки, я дуже рада, що вона в мене є. Вільний час, коли на душі у мене буває якось сумно або печаль, я пишу вірші. Ти знов побачила його, якого серця ти свого давно вже викинути хотіла. Чи може збіг, а може доля, а може це все Божа воля. Ти почекай, це не кінець, підеш із ним ти під вінець. А що душа твоя страждає, про це давно коханий знає. Ти почекай, хай час пройде, і сам до тебе він прийде. Це отак в студентські роки, коли в мене вже були відносини з моїм колишнім чоловіком, от тоді в мене таке було натхнення. Я пам'ятаю, ми тоді саме були в сварці. Я дуже переживала і чекала, що прийде, і так писала. Розійшлись, коли дитині вже було 3 місяці. Він, напевно, обрав легший спосіб життя, я б сказала так. Це та буденність його, напевно, що не зацікавила, йому, напевно, не захотів так. Ми не навчились, напевно, що цінувати один одного, підтримувати, поважати. І якщо нема таких якостей в відносинах, то відносини не будуть мати розвитку надалі. Пам'ятаю, було боляче, важко. Я старалася сконцентруватися на дитині, всі свої думки тільки про дитину, не думати, що буде далі, не загадувати наперед, знати, що це життя буває по-різному. Були відносини, але такі, знаєте, я старалася тримати людину на відстані, бо я вже знаю, що треба дивитися добре, бо я права на помилку більше не маю, бо я не хочу, щоб дитина бачила мої помилки. Тому таких серйозних відносин більше не було. Хотілося б хороших відносин, щоб дитина росла в повноцінній сім'ї, де є мама, тато. Саме головне, де батьки люблять один одного і не сваряться. Сваряться, але так, щоб дитина того не знала, не бачила, не чула. Щоб дитина росла в благополучній сім'ї. Хочу повірити, що чудо є в світі, що є чудеса, що все добре, що є хороші люди, що можна людям довіряти. І так я іду з такою думкою, що ще все попереду.
Вам потрібна підтримка? Я допоможу вам стати опорою для самої себе. Мене звати Юлія Порохняк, я психолог і арт-терапевт. Ви чекаєте, що ваше життя зміниться? Так знаєте, воно чекає, коли змінитеся ви. Скажи, будь ласка, як ти ставишся до свого тіла? Ну, на рівні свідомості. Знаю, які є недостатки. Ага, зразу з недостатками. Зразу. Які недостатки? Можеш позвучити, ти чи не хочеш? Ну, не знаю, не дуже хочу, але, наприклад, тут не... Вага замала, наприклад, це я рахую. Це хтось говорив тобі так? Так, так. Ага. Ну, тобто ти не знаєш, а ти сама до цього як ставишся, до своєї ваги? Скільки ти важиш? Я 46, напевно. А який так. в тебе зріст? 1,64 м. Угу. І що тобі говорять інші? Що худенька, така худенька, така худенька, маленька. Худенька, маленька. І що, хотіли би, щоб ти поправилася? Ну, оточуючи хочуть, я не знаю. Ну, якби мені а на тобі це... комфортно в своєму тілі? Комфортно. А соромишся ти свого тіла? Є таке? Пам'ятаєш, була така передача «Я соромлюсь свого тіла»? Була. Є таке? Угу. Ну, трішки є, але. Після родів я втратила дуже вагу, я важила більше. І трошки хочу набрати кілограм, але чомусь мені не вдається. Можливо, від нервів, можливо, від способу життя такого, знаєте, сильно рухливого. Бо я туди-сюди прибігла, побігла. Що за суть? Напевно, що я не вмію захищатися як належно. Угу. Тримаю все в собі. Угу. Ображаюсь на людей і довго це все тримаю в собі, не можу людині сказати це. І ти кажеш, я все тримаю в собі. Метафорично зараз я собі так десь асоціюю, що є злість, можливо, образа, багато якогось такого розчарування, печалі, яке ти не розказуєш людям, не озвучуєш, не ділишся, а десь залишаєш собі в тілі. І ми сьогодні з цим спробуємо попрацювати. Вправа називається «Body Jazz» – танець частин тіла. Ми спробуємо спочатку розділити тіло на частинки, а в кінці цієї вправи ми її спробуємо інтегрувати. Ну і потім ти мені розкажеш, поділишся з допомогою малюнка і слів, як ти себе почуваєш і що відбувається всередині. Я, напевно, спробувала, щоб Оленка вийшла з зони комфорту. Опусти плечі, розслаб їх. Угу. Обов'язково привідкри і розслаб нижню щелепу. Трошечки, прирослаб. Угу. Так, тепер розслаб таз, розслаб ножки, наскільки це може, позгинай їх в колінках, попружень. Ще раз плечі, спинка. Угу. Вдих, видих, я тобі допоможу. Я допоможу розслабитися. Вдихай, уявляй, що в животику в тебе є кулька повітряна. Коли ти дихаєш, вона надувається, коли видихаєш, вона випускає повітря. Вдих і видих. І ще раз. І видих. Так. Розслаб шию. Шия – це про контроль. Дихай і прикривай очі. Я розумію, що тобі не просто, я поруч. Я буду з тобою. Ми разом танцюємо. Якщо ми позоримося, то разом. Не хвилюйся. Розслаб шию, розслаб голову. Я розумію, що це дуже непросто. Уяви собі, що ти в воді. І ти дуже повільно. Хвиля за хвилею, відтворюєш головою і шиєю цю хвилю. Трішечки, хоча б трішечки. А тепер опускаємо увагу в плечі. Зараз уяви собі, що ми танцюємо плечима, рухаються плечі. Так само подосліджуй, чи рухаються твої плечі вправо-вліво, вверх-вниз, по черзі. Розумієш, вони просто. Угу. Дозволяй. Потрішки. Вправо, вліво. Що відбувається зараз з плечима? Вони в тебе підтягнуті до вух? Чи ти можеш їх розслабити, опустити? Опусти їх. Розслаб їх. Потряси трошки плечиками. Плечиками, не руками, плечима. Та, до рук ще дійдемо. Плечима. Розтряси плечі. Розтряси, хоч трішечки. Дихай. Видих. Можна через рот. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. У нас на плечах дуже багато відповідальності. Дуже багато. Часто ми сходимо згорблені. Щоб для того, щоб випрямитися, просто зараз розслаб плечі, привідкрий грудну клітину. Покажи світові себе. Відкрий. Дихаємо. Рухаємося. Хоч трішки. Уяви собі, що ти в воді. Що тебе вода рухає, що ти не можеш не рухатися. Рух – це життя. Якщо ми закостеніємо, ми помремо.
пробувала її розрухати, бо таке, ну, було таке відчуття, що вона як колона, як ну, застигла. От людина, яка в цьому в панцирі, яка от, як лицар в латах. Хочеться розрухати, хочеться, тому що ну, молода, ну, гарна, ну, розрухати, тому що це якось дуже сумно виглядає. От так якось дуже ну, замкнуто, так от, дуже напружено. От, а зроби отак широко, відкрий широко руки. Угу. Дивися, оцей простір, який ти можеш ну, займати в цьому, в суспільстві. Ось так, отак. Ширше ноги. Ще ширше, ось так. Ти на собі навіть не дозволяєш, отак ти можеш займати, це твої межі. Отак постій, повідчувай. Так комфортно? Більш-менш. Угу. А отак, якщо ти сховаєшся? Комфортніше. Комфортніше, правда? А чому так хочеш сховатися? Боїшся світа? Напевно. Я відчувала таку замкнутість в собі. Не хотіла сильно я розкриватися, мені було важко. Я розумію, що було непросто. Зараз намалюй образ тіла на цьому от великому ватмані. Подивись на малюнок, чи нічого не хочеться більше додати? Ну, волосся, то що не частина цього. Ну, додай. Ну, не частина, можна? Якщо ти відчуваєш, що так мені треба. Мені так буде комфортно. Окей, так як тобі комфортно. Все, що тобі треба. Ну, давай. Ну, так. Я буду задавати питання, ти просто пробуй вже дивитися на це, значить дивись. У нас є малюночок, да? Був великий ватман, такий досить великий. Можна було, в принципі, намалювати на весь ватман. Ти намалювала на його частинці. Ну, тут багато простору. Як ти думаєш, пофантазуй, про що це для тебе? Ну, це людинка, намальована на ватмані. Ну, можна було використати весь ватман. Ти весь не використала. Якщо пофантазувати, що це твій внутрішній світ, допустим, це свій світ. Ти його зайняла тільки з того боку. Тут для чого? Для близьких, рідних людей. Чи хочеться щось додати до цього малюнка? Поміняти? Домалювати? Домалювати хочу сонце, дерево. Для чого? Можна? Для чого? Давай пофантазуємо. Для чого це тобі? Для чого? Для повної картинки. Тобто це буде як фон, так, який буде допомагати, що робити цій фігурі? Знайти своє місце. Наприклад. Знайти своє місце. Угу. Чи знайшла ти своє місце? Чи були в тебе фантазії? Де твоє місце? Ну, фантазії були, але ще не знайшла. Ще не знайшла. Дивись, в мене зараз така асоціація. От ти розказувала, що ти риба по гороскопу, і що, в принципі, так тобі цікаво вода, як стихія. Є така казка, яка називається «Русалочка». Яка в тебе асоціація з цією казкою? Чи читала ти Андерсена казку? І що викликало? Ну, читала вже давно, я вже не пам'ятаю тих емоцій, які викликали. Все, що от зараз згадається. Хто така русалочка і чи знайшла вона своє місце в світі? Знайшла, що місце таке в воді. Знайшла. Де? В чому? В воді. В воді. Угу. Дивися, що таке вода? Вода – це наше, ну, це те, з чого ми пішли. Це материнське лоно, це наше несвідоме. І для того, щоб її, вона там, пам'ятаєш, вона хотіла стати, ну, отримати ноги, бо в неї був хвіст, стати людиною. Для чого вона хотіла стати людиною, пам'ятаєш? Там був принц. Вона хотіла, вона закохалася в чоловіка, в хлопця, і хотіла бути там, де він, знайти своє місце поруч з ним. Про що це для тебе? Чи є якась така фантазія, щоб був поруч хтось, хто, ну, щоб стати людиною з двома ногами і бути поруч? Чи реалізовано? Ні. Очі зараз зі сльозами. Що відбувається? Не знаю, ну, самотність. Самотність. Згадай от зараз, довго не думаючи, якийсь такий епізод свого життя, коли ти можеш вернутися і там тобі безпечно, комфортно, радісно і тепло. В дитинстві. Скільки років? 7-6. Яка ти там? В чому вдягнена, що робиш, куди біжиш? Не знаю, якесь. Уяви собі, зараз перед тобою дівчинка, якій 6-7 років. Угу. І вона біжить, ну, напроти тебе. Що ти бачиш? Яка вона? Опиши. Маленька, гарненька в платтячку, з бантиками. З бантиками. Що в неї в очах? Радість. До кого вона біжить? Чому ця радість? Біжить, побачила знайому, ну, рідну, близьку людину. Що вона хоче?
коли вона біжить до тої знайомої близької людини. На ручки. Хочеш на ручки. Уяви собі, що ця дівчинка могла би зараз тобі щось сказати. Що би ти хотіла від неї почути? Не знаю. Люби мене, напевно. Цінуй. Люби мене, цінуй. Ще щось можливе. А що би ти їй хотіла сказати? Що все буде добре. Все буде добре? Вона хоче це почути. Ти дуже гарно виглядаєш. Просто в очах дуже багато суму. Ти прийшла сьогодні в темному одязі, в чорному. Такий ніби сум за чимось, за собою, скоріше всього. Сумуєш за тою собою справжньою, такою щирою. Розфарбуй своє життя. Додай сюди фарб. Ти можеш заповнити весь ватман, він твій. Ти маєш право бути на цілому ватмані. Уяви собі, що ця фотографія твоя, і ти маєш бути по центру, велика. Ти маєш право бути. Дозволь собі бути. Домалюй, якщо хочеш. Ми повернемо Оленку в то середовище, напевне, де був рай. Ну, тобто, є така фантазія в мене, що вода, стихія води – це ніби ми повернемо її в животик мами і спробуємо дати їй ту безпеку, ну, тепло, тому що тут комфортно, тут хороша температура тіла – 36,6. Тут вода, тут буде коливання, тут буде розслаблення, тому що, я так розумію, тіло дуже напружене. От тому ми тут. Сьогодні буде з вами перше заняття проходити. Буде заняття проходити в вигляді ознайомничого плавання з водним середовищем. Будемо виконувати прості вправи, які виконують для початківців вони призначені. Нічого складного там немає. Головне не боятися, слухати мене і старатися виконувати те, що я вам говорю. Я дуже люблю воду, дуже хочу навчитися плавати. Я по знаку гороскопу риба, і це моя стихія. Бути рибою і не вміти плавати – це дивно. Зрозуміло. Ну, зараз ми подивимося, яка насправді ви рибка. Так, розуваємося. Зараз заходимо в басейн по драбині, але спиною. Заходіть, підходіть. Так, розвертайтесь. О, і заходимо в басейн. От. Заходимо. Підходимо сюди до стіни, до мене. Мокра? Ручку ставимо, от сюди ставимо, о, другу ручку, і вверх-вниз легенько стрибаємо, вверх-вниз, як м'яко. О, вверх-вниз, стрибаємо, активніше, не боїмось. Активніше, молодці, все супер. Оленка не вміє плавати, і ми трохи ризикували, мабуть, але ми вирішили все-таки ризикнути, тому що для Оленки це такий великий, величезний крок – роздягнутися і спробувати поплавати, потриматися на воді, довіритися воді. Ось. Тепер ми трошки пройдемося на глибину, чуть-чуть ще. Стоп, супер. Ставимо ручки сюди, а тепер присіли. Руки рівні, ножки витягнули назад. І б'ємо ножками по водичці, стараємося бити. Так. Ножками по воді б'ємо. Ні, по воді. Ножки підняти і по воді ногами бити. Да. Чого? Я тримаю. Б'ємо ногами по воді. Тримає. Тримаємо стіну. Б'єм. Добре. Зігнемо руки. Так, щоб в стіну впертися. О, і тепер пробуємо ногами по воді бити. Б'єм ногами. Ні, бризгів немає. Добре, тільки ножки наверх підняли. О! Ще, ні. От, ножками по водиці. А ну, ще раз. Майже получилося. Все, стоп. Велике коло. От, що? І вперед йдемо. Ні, допомагаємо собі. О, добре.
добре. І назад йдемо. І назад йдемо. Супер. Відчувався страх дійсно. Ну, я бачу, що вона хвилювалася, вона переживала, бо перше заняття її. От, получилося один раз. А ну ще раз. Я відштовхнулася ногою. От, відштовхуємося і стараємося підтримати цей рим. Відштовхуємося. От, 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 от. Добре, розвернулись. Зараз зробимо по-інакшому. Стали спиною до стіни, ручки в сторону, присіли і б'ємо ногами по воді. От, от, о, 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 це воно. Супер, супер, ще чуть-чуть. Треба попрацювати. Знаю, що важко, ножки болять, треба попрацювати. Ні-ні-ні, піднятися вище треба. О, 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 так, щоб колінка і ноги було видно. Все, все, зупинилися. Вона освоїлася, їй сподобалося, що вода їй друг, не ворог, що нічого боятися немає. Вправи ми робили призвичайні, прості, так би мовити, елементарні. О, так що боятися не було чого. Їй сподобалося, я бачив, що вона, ну, їй дійсно від заняття вона отримала задоволення. Присіли, присідаємо, присідаємо, сміливіше, встали. Добре, ще один раз. Присіли, присіли і встали. І останній, третій повітря не просто зажати, а повні щочки повітря набрати. Пробуємо. Я очікую, що тіло розслабиться, не мозок, тому що мозок, напевно, що ні. А тіло знає краще. Тіло вбирає з нашого середовища те, що їм потрібно. Я сподіваюся, що вона розслабиться і зможе спокійніше бути і, можливо, зменшиться рівень тривоги. Ну і все буде краще. Стали на середині басейну. Зараз до того місця, куди ви дійшли, йдемо і допомагаємо собі руками. І потім розвертаємося назад. Ось, розгортаємо, розгортаємо. Коли стане страшно, розвертаємося і назад. Пальчики не розставляємо, разом пальчики. І поширше розгортаємо водичку. Поширше. От. Все, назад. Поняв, страшно. Назад, назад. Добре, добре. Дуже, дуже, мені воді дуже подобається. Олена чарівна, прекрасна дівчина, в неї все гарно получалося. Якщо захоче і далі займатися плаванням, будемо раді бачити її в басейні, будемо допомагати, навчимо плавати. Взагалі то кожній людині треба вміти плавати, а особливо дівчині. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Олена. Мене звати Оксана. Ми раді вітати вас сьогодні у нас в косметологічному клубі «Еліксир». І я маю намір подарувати вам чудовий день, чудовий релакс і маленький подаруночок відчуття себе жінкою, подаруночок краси. Дякую. Я вас запрошую в мій кабінет. Що ж, Ліночка, я запрошую вас у світ релаксу. Для цього потрібно, щоб ви роздягнулися і лягли на кушетку. Запрошую вас. Косметологом працюю вже практично 20 років. Я фактично пройшла формування це від початку нашої косметології і бачила цю всю трансформацію косметології і до нашого часу. Оскільки я є керівником косметологічного клубу, ми проводимо навчання, ми проводимо семінари. Я викладаю масаж, я сама практикую. Ми є представниками косметологічних брендів. Шліночка, я оглянула. Я думаю, у нас буде сьогодні чудова процедура. Я обрала те, що ми будемо робити, і приступаємо до роботи. Я прихильник індивідуального підходу до кожного клієнта. До кожного клієнта саме сьогодні, саме з його проблемою,
саме з його емоційним настроєм. Косметолог повинен знати спосіб життя, спосіб фізичної активності, чим займається клієнт, чи багато він подорожує. Скажімо, теж дієти, фізичні навантаження і, безумовно, цей домашній догляд, який є у клієнта. Саме це потрібно коригувати під певні обставини. Яночка, я сьогодні вирішила зробити нам процедуру «Оживити шкіру». Нахарчувати її. Зараз я дам вітамін С в розведенні з м'яким пілінгом. У вас будуть відчуття, що ви не хвилюєтеся, легеньке пощипування. А надалі в нас буде чудо масажу. Легеньке пощипування, не хвилюйтеся, це буквально одну хвилиночку. Не відкривайте очі. Зараз шкіра живиться. На сьогоднішній наш візит у Леночки шкіра була чутлива. Тому і це стало обмеження для мене на якусь дуже активну процедуру з використанням більшого відсотка кислот. Шкіра чутлива, помітне лущення. Моя задача була відновити бар'єр, ввести її в норму, заспокоїти шкіру, поживити, розслабити клієнта. Пілінг, скажімо, ексфоліант був м'якої дії, але разом з тим непростий і не зовсім м'який, враховуючи її тип шкіри на сьогодні. Я дала їй ті речовини, яких саме на цей день їй не вистачало. Скажімо, ми легеньку таку м'якою вуалю прикрили обличчя. Ліночка, як ви зараз почуваєте себе? Легеньке пощипування повинно бути? Чи є? Чудово, чудово присутні, не лякайтеся, так повинно бути. Зараз все пройде. Це кришталеві шарики, які наповнені хладогеном. Вони допоможуть нам зняти відчуття пощипування. Такий злегка відволікаючий ефект та дренажні рухи допоможуть послабитися. Крізь повіки ви будете бачити м'який голубий колір. В нашому косметологічному клубі великий спектр послуг для панянок, жіночок, дівчаток, хлопців, юнаків та мужчин. Ми займаємося не лише обличчям. У нас є також програми догляду за тілом. Чудові програми догляду за тілом, корекції тіла. Скажімо, я б навіть сказала, не тільки не лише тіла, взагалі оздоровлення, покращення самопочуття. Ліночка, зараз я для вас приготую масажний засіб. Добавлю концентрати, щоб шкіра отримала повний раціон. Являємося сертифікованими представниками багатьох косметологічних брендів. Дівчатка, ми знаємо, вміємо, як правильно підібрати домашній догляд, враховуючи пору року, враховуючи ваш режим, враховуючи ваші навантаження, враховуючи ваше матеріальне положення. У нас є спектр від і до. У нас працюють спеціалісти, які добре знайомі зі всіма препаратами. Зараз я попрацюю апаратом, проведу
процедуру біомеханічної стимуляції. Не лякайтеся, будуть специфічні відчуття. Я хочу зараз включити всі ваші капіляри. Ми будемо працювати по місцю кріплення м'язів, відновлюючи дужину м'язу і розслабляючи личко. Що ж, Ліночка, цініть себе. Поділіться, як ви себе почуваєте? Почуваю дуже добре, шкіра зволожена, розслаблена. Мені дуже сподобався масаж. Як ваш емоційний стан? Емоційний також хороший, я розслаблена, мені сподобалось. Ліночка, зараз ми вступаємо у осінньо-зимовий період. На шкіру буде більше навантаження. Я пропоную вам робити такі процедури хоча б раз в місяць. Шкірі потрібно більше турботи, більше захисту, і запрошую до нас. Після процедури я себе стала набагато краще, моє обличчя, шкіра обличчя стала почувати, вона дихає, і я буду звертатися надалі до послуг косметологів. Мене звати Руслана. Доброго дня, мене Олена. Я вас вітаю у магазині «Модниця». Сьогодні я вам підберу три образи – святковий, діловий та повсякденний. Оленко, заходьте, будь ласка, в примірочну, будемо приміряти одяг. Кольору хакі, має такий опущений рукавчик, може, бачите, так застібатися, можна його регулювати, щоб він був довший, підкреслює вашу тендітну талію і фігурку, буде гарно дивитися вам на кожен день і буде також дуже зручне. Ну, такий він повсякденний, ну, такий цікавий доволі, непоганий, я так ніколи не вдягалася. Діловий костюм пудрового кольору. Зараз він популярний у цьому сезоні, де можна відтінити такою чорною маєчкою або топом. Буде вам підходити на різні офіційні заходи та ділові. В костюмі було зручно, мені сподобався дуже. Це таке мені більше до душі. Ми вибрали для цього образу таке святкове платічко форми футляр. Зверху є ось така накидочка з такими блискітками. Також ми доповнили цей
образ складчим чорним знепиленням. Також ви можете знімати цю накидочку і доповнювати свій платтячко різними поясочками. Воно дуже гарно підходить під вашу фігуру. Мені дуже сподобався святковий образ, він дуже гарно підкреслив її тендітну фігуру. І також, я думаю, вона зможе доповнювати його різними поясочками або клатчиками, також різними накидками, піджичками і знайде ще також багато різних чудових образів святкових у нашому магазині. Оленко, у цій коробці платі для вашого фінального виходу. Воно вам додасть жіночності, колір здивує своєю яскравістю і, думаю, ви будете виглядати в ньому по-особливому, тому що ви є особлива. Дякую. Вона трошки боїться виділятися, але з часом, я думаю, вона переборе свій страх і буде надівати щось більш стилю такого оверсайз, тому що зараз він дуже входить в моду. І думаю, що завдяки цій програмі вона відчує, що вона також є особливою. Тому що кожна жінка по-своєму особлива. Добрий день. Доброго дня, Оленко. Я Тетяна Оконська та салон «Краса Адель». Раді вас вітати у нашому салоні. Сьогодні будемо з вами працювати над зміною вашого іміджу. Це наш стиліст Ірина, яка буде сьогодні з вами працювати над вашим перевтіленням, яке відповідає вашим внутрішнім бажанням, яке відкриє вас по-новому, по-новому ви себе побачите і побачите вас у вашій красі. Я вас вітаю. Будь ласка, присідайте в крісло, будемо з вами працювати. Стан волосся у вас, Оленка, такий. Називається робота над помилками і експериментами. Сьогодні ми будемо рятувати ваше волосся і будемо дарувати йому нове життя. Тему програму можна назвати виправлення помилок. Багато жінок стикаються з такою проблемою, як неправильний підхід до досягнення того чи іншого образу, чи фарбування, чи стилю. І починається така гонка темний, світлий, висвітлення, затемнення, декапаж, що призводить до того, що немає кольору, втрачається волосся, згустина, довжина, зовнішній вигляд. От у нас сьогодні була така досить складна процедура, як, скажімо, робота на майбутнє. Оленка хоче бути світлішою, і це дійсно їй пасує, світліші кольори. І ми отак, скажімо так, точково сьогодні робили таку покраску, як сомбре. Це такий лайтовий перехід від темнішого до світлішого. Дуже вважали, щоб не попалити це волосся, яке в неї залишилося, тому що в неї залишилися і світлі волоски, і темні, і полоски такі різні, для того, щоб все скрити і на майбутнє їй зробити той образ, який вона хоче, ми от застосовували таку технологію. Технологію сомбре плюс тонування. Олена у нас є світлоруса. Прийшла до нас вона темно-каштанова. Полосата, ми вибрали проміжний відтінок, проміжний карамельний відтінок, який підкреслює глибину її синіх очей і допоможе їй в майбутньому стати блондинкою так, як вона хоче. Зі здоровим, красивим волоссям, з блиском, з тим відтінком, який вона любить і яким вона себе бачить. Як Олена у нас ще молода, красива жінка, ми їй зробили такий мікс. Мікс романтики і мікс такої
Femme Fatale. Тобто сьогодні вона зробить таке поєднання, як здається, на перший погляд не поєднане, але так як вона впевнена, має бути впевнена в собі, так як вона красива, молода, і це їй дасть певний поштовх до того, як вона має себе вести далі у житті, як вона має себе бачити, як вона має себе позиціонувати. Ми їй можемо і хочемо показати те, що вона варта багато. Олена, вона є трошки така закрита, але вона і є стержень. Стержень сильної жінки, вольової. І просто потрібно, мабуть, якийсь такий поштовх, щоб вона відкрилася, щоб вона пішла вперед. Вона є заради чого жити. Вона самодостатня жінка. Я думаю, що вона впевнена у собі. Тільки цієї сміливості потрібно їй додати. Я надіюся, що сьогоднішня програма за допомогою нашої цілої команди дасть їй цей маленький поштовх і дасть розуміння того, що бути потрібно сміливішою в житті. Фінальна сцена відбувається у готельно-розважальному комплексі «Женева». Вона життєрадісна, позитивна, завжди підтримує мене, бо в мене також є свої проблеми. І я завжди можу до неї звернутися за допомогою. І я не знаю, яка вона буде. Це для мене несподіванка. Боже, як гарно, яка зачіска чудова, який макіяж красивий. Дуже гарно, дуже, правда? Колір гарний, світліший, ніж був у мене. У мене був темний, такий, знаєте, не влаштовував мене. А зараз мені мене пофарбували і мені подобається. Сукня дуже чарівна. Я завжди, мені подобались такі сукні. І дуже мені, дуже вона подобається, пасує, і вона така блискуча, дуже гарна. Я вважаю, що в неї все ще попереду, і зміни, звісно ж, будуть на краще. І я хочу, щоб вона знайшла гідного чоловіка для себе і хорошого батька для її дитини, який би любив би і мою сестру, і мою племінницю. Коли я йшла на проєкт, я була невпевнена. Я була така, знаєте, нерішуча. Я думала, а може, як є, так є, хай буде, не буду нічого змінювати. А зараз я стала наполегливіша, рішуча. Я хочу змінювати своє життя, я буду його змінювати і буду йти до кращого.